За статистикою, до 42% населення Землі страждають від весняно-літніх загострень алергічних реакцій. Пік захворюваності припадає на літні місяці. В ООЗ з кожним роком алергіків кажуть, що буде ставити все більше і більше. Які основні літні алергени, розкаже нам наша наступна експертка Наталія Веселик, алерголог, має доєднатися до нас, до нашого прямого ефіру з хвилину на хвилину. Я хочу вам нагадати про ті теми, на яких ми спілкувалися в першому та другому блоці новин. Значить, ми говорили про те, що жителі мікрорайону Крива Балка перекрили дорогу і не пропускають фури. Вони казали про те, що через вантажівок в їх будинках з'явилися тріщини. Місцеві жителі звернулися в нашу редакцію. На місці події була наша кореспондентка Айсель Мамінова, яка більш детально розказала нам цю інформацію. В 11:10 говорили про те, що питна вода у місті Кодима та селах Березівського та Білгород-Дністровського районів Одеської області не відповідає санітарним нормам. Про таке повідомили у прес-службі обласного лабораторного центру МОЗ. На цю тему ми поспілкувалися з Віктором Косенко, це лікар відділення нагляду та профілактики неінфекційних захворювань Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Також спілкувалися про те, що Одещина посіла друге місце за кількістю нападів на громадських активістів. Про це розповіли правозахисники під час презентації річного дослідження щодо безпеки представників громадянського суспільства в Україні. Вони зазначили, що зберігається невтішна тенденція переслідувань та тиску на громадських активістів, також на правозахисників та незалежних журналістів. На цю тему ми поговорили з нашим київським експертом. Сергій Перникоза, правозахисник, був з нами на прямому зв'язку. В 11:40 до нас доєдналася Олена Зуєва, директорка турагенції «Дамакс». Говорили про те, що у Борисполі затримуються рейси до Туреччини. Пасажири казали, що керівництво аеропорту та представники авіаліній відмовляються коментувати інцидент. Розібратися в цій ситуації нам допомогла Олена Зуєва. Вона розказала, що вже все добре працює і можете не боятися і летіти на відпочинок без зайвих думок. Ну ось на такі теми та низку інших тем ми поговорили в першому та другому блоці новин. Зараз з нами на прямому зв'язку Наталія Веселик, алерголог. Пані Наталію, ми вас вітаємо. Добрий день. Хочемо дізнатися більше про алергію. Розкажіть, будь ласка, як вона проявляється, чи можна її лікувати, чи вона лише виліковується, чи коварна це як хвороба. Розкажіть, будь ласка, більш детально, цікаво все. Це є... Зараз я пробую сформувати відповідь. Алергія взагалі-то є змінений стан організму, і, на жаль, це є хронічна проблема. Але в нас є можливості покращити стан цих людей, якщо гарно обстежити, виявити саме причину алергії, і тоді це можна і лікувати. А які симптоми? Перші симптоми. Дуже цікаво, знаєте, що у дорослих та у діток, бо я знаю, що дуже багато дітей страждають від алергії. Так, звичайно. За даними ВОЗ, до 30-го року 50% населення планети буде мати прояви, ну, різноманітні прояви алергії. І це захворювання, яке може вражати як шкірні покриви, так і дихальну систему. Ну, от на теперішній час у нас переважають полінози, це пилкові прояви, і це будуть у нас найчастіше зустрічатися от у серпні місяці, вересні, ринокон'юнктивальний синдром. Це, якщо казати науковою мовою, якщо більш просто це кон'юнктивіти, це ураження слизової оболонки ока і нежить, який буде заважати нормальному прояву людської поведінки. Дітки тяжко переносять, і десь у рочків 3-4 у нас бувають
ну, на це найчастіший час, коли ми виставляємо такий діагноз важкий і хронічний, як бронхіальна астма. Також на час спілкування погіршується стан цих дітей, якщо для них причинно значимий алерген саме пилок. Але в кожному випадку треба це виясняти індивідуально. Пані Наталі, а чи можна лікувати алергію? Чи це невиліковна хвороба? На теперішній час ця хвороба відноситься до хронічних, але вона піддається контролю. Тобто діагноз ми при правильному проведенні лікування залишаємо на папері, і людина має можливість вести звичайний спосіб життя. Які аналізи треба здавати для того, щоб зрозуміти, що у людини алергія? Я не можу так відповісти, тому що це вирішується, знов-таки кажу, індивідуально. І так, як і лікування. Немає якогось загальноприйнятого, от одна така, знаєте, чарівна таблетка, яка вирішить всі питання. І все-таки треба звертатися до вузьких спеціалістів. Я не тільки дитячий алерголог, я і дитячий пульмонолог. І захворювання дихальної системи все-таки превалюють у населення нашої області. І, немає такої однозначної відповіді. Я інше можу сказати. От люди, які мають прояви алергії, і якщо вона зв'язана з спілкуванням, є поради по способу життя, як її, щоб легше перенести цей період, скажімо так. Це вибирати для прогулянок, наприклад, похід до моря, а не у парк, де велика кількість рослин. Не провітрювати квартири десь о 5 ранку, коли йде найбільший викид пилку. Це приймати щоденно душ, особливо перед тим, як лягати спати, тому що на волосі багато збирається пилку і розтирається по подушці, і всю ніч це вдихати не є корисним і буде погіршувати стан людей. Також небажано в тому одязі, в якому ви були на вулиці, потім перебувати у хаті. Це особливо до дітей. Вони починають гарцювати по ліжках, по всьому, і не треба. Краще роздіти дитинку при вході в квартиру, пройти з нею душ, і тоді ви зменшите оце пилкове навантаження. Дякую вам, пані Наталі. Дякую вам за коментар, дякую вам за поради. Нагадую всім, що з нами на зв'язку була Наталія Веселик, алерголог. Говорила про те, що за статистикою до 42% населення Землі страждає від весняно-літніх загострень алергічних реакцій. Пік захворюваності припадає на літні місяці. ВОЗ з кожним роком каже, що алергіків буде ставити все більше і більше.